професіоналів музичного мистецтва вже вдруге зібрав фестиваль-конкурс «Одеса Summer Fest». Популяризація творчої молоді та представлення України на міжнародній арені – цілі творчого заходу. Заявила про себе на конкурсі талановита криворожанка Ірина Яблуновська. Дівчина вчиться на магістратурі факультету мистецтв педагогічного вишу. Ознайомившись зі складом журі, нам було важливо отримати їх професійну оцінку щодо наших технічних та виконавських можливостей. Програма, яку ми надавали на даний конкурс, є абсолютно новою. Працювали ми над нею майже рік, і мені здається, ми будемо ще над нею працювати, вдосконалювати. Дана програма складалася з двох творів. Один твір – це українська народна пісня в обробці Миколи Дмитровича Леонтовича «Пряля», а другий твір – Георгія Свирідова «Пойот зима». За виконання цих двох музичних творів Ірина Яблуновська стала лауреатом першого місця в номінації «Диригування». Музикою я займаюся з самого дитинства, я її дуже люблю. Мені подобається сам процес виконання. Після закінчення музичної школи я вступила у Криворізький державний педагогічний університет і тут вже навчаюся майже 6 років. Серед моїх найулюбленіших композиторів це є Леся Василівна Дичко, Микола Лисенко, Микола Дмитрович Леонтович. З зарубіжної музики Моцарт, в нього дуже, дуже класні хорові твори є. Студентка з вдячністю розповідає про вуз і про наставників, чиєю допомогою вона зростає як професіонал. У Криворізькому державному педагогічному університеті я маю широкий спектр можливостей для творчої самореалізації. Викладачі професіонали в процесі нашої творчої, активної конкурсної та концертної діяльності клас викладача Кокорової Елеонори Олексіївни отримав звання народної студії Dream Sound. Тому наразі ми виступаємо як солісти вокальної студії. І це дуже приємно, що наші труди оцінюються, і тепер ми маємо вже народну студію. У техніці диригування можна показати всі бажані цілі, говорить Ірина. А перемоги в музичних конкурсах додають упевненості в своїх силах. Дар'я Юцькова, Микита Шевченко. Цей день.